Ми продовжуємо з'ясовувати, яким же ж було традиційне українське Різдво. І сьогодні ми поговоримо на тему обряди. Обряди на Святий Вечір та безпосередньо Різдво. Я Марія Павлечко, це канал Хістюб. Погнали! Різдвяно-водохресний цикл в нас розпочинається 24 грудня, так званою Вілією або ж Святим Вечором. Цей день перед Різдвом, він був дуже сакральним для нас, для українців. Саме вечір перед Різдвом і день перед Різдвом, він сповнений різних обрядів та різних заборон. Взагалі, як це не дивно, до зимових свят українці, тобто ми з вами, починаємо готуватися ще влітку, а саме на жнива, коли перший сніп або ж останній сніп з поля залишають для того, аби на різдвяні свята зробити з цього снопу дідуха. День перед Різдвом, він сповнений різних обрядів та заборон. Всі щосили готуються до такого великого циклу зимових свят. А саме, господар, він порається по господарству, ремонтує якісь речі, оскільки в період святок їх заборонено буде ремонтувати. Заготовляє дуже багато корму для худоби, щоб вистачило аж на цілий період святок. А господиня в цей час на кухні готується до святої вечері, а також робить приготування вже безпосередньо на Різдво. І це не дивно, що вона цілий день на кухні, оскільки за традиційними нашими уявленнями має бути певна кількість страв на святковому столі. Сьогодні популярно говорити, що на святу вечерю потрібно було приготувати 12 страв. Проте насправді традиційно українці готували певну кількість страв, проте вона рідко доходила аж до 12. Насправді кількість страв могла варіюватися від 3 до 12, а саме 3, 7 або ж 12. 12 страв могло бути лише в заможної якоїсь родини, проте були деякі хитрощі, якими можна було досягнути ось цієї великої кількості страв. А саме, наприклад, вареники з капустою, вареники з картоплею, вареники з вишнями – це будуть різні страви. На етнографічній Волині дуже такою традиційною стравою на святий вечір була душеніна. Душеніна – це тушена картопля з грибами. Також обов'язково мав бути ритуальний хліб, який називався книші. Але найголовнішою ритуальною стравою це, звісно ж, була кутя. Всі страви мусять бути пісними, приготовлені з городини, з садовини, що є в господарстві. І для того, щоб задобрити душі померлих предків, які в наступному році принесуть ще більший врожай. Чому ми говоримо саме про 12 страв? Через те, що вважається, що це є довершене число. 11 – це мало, 13 – вже забагато, а от 12 – це саме те, що потрібно. Отож, що ж має бути на святковому столі на Вілію? Це запечена чи варена пшоняна чи гречана каша. Вона може бути з грибами, так і без. Пампушки, пироги, різного роду вареники, риба смажена, кісіль, узвар, медовий квас. Те, що є на столі, його буде вистачати на цілий рік. Чого немає на святковому столі, то вважали, що його бракуватиме протягом усього року. Головними стравами на ось цьому столі були, звичайно, книші, а також кутя. Кутя, що це таке? Взагалі це є ритуальна страва давніх слов'ян. Це каша, яка варилася з цілих зерен пшениці або ж ячменю. Зараз популярності ще набуває кутя з рису, прийнято кутю варити в печі, потім додавати до неї мед, родзинки, мак. Подавали кутю виключно в новій посудині на святковий стіл. Але також існують і певні заборони. До прикладу, кутю не рекомендують робити з жита, через те, що воно вважалося прокляте, оскільки не поклонилося новонародженому Ісусу Христу. Кутя – це є надзвичайно шанована страва в українській традиції, її виводять ще за часів неоліту, і кутю завжди ставлять на покуті, тобто під богами. Це найпочесніше місце в хаті. Поговоримо про іншу ритуальну обов'язкову страву, до прикладу, про книші. Книші їх називають по-різному – карачун, кричун. Можливо, на ваших теренах цей ритуальний хліб має іншу назву.
Пишіть про це обов'язково в коментарях. Насправді, кніші – це є ритуальний хліб, який мусив стояти на покуті в весь період святок. Але що ж це був за хліб? Насправді, коли ми говоримо про етнографічну Волинь, то там кніші – це є ритуальний хліб. Коли вже виробляли форму цієї хлібини, посередині брали якусь ємкість і витискали кружечок. І цей кружечок, він потім або був нижчий за саму хлібинку, або навпаки вищий, тобто він вирізнявся. Ось цю серцевинку хліба називали душа. Їх пекли доволі багато через те, що з ним ще ходили в гості. Також його дарували тим, хто приходив в цю хату в гості. Цей хліб, він мусив стояти на покуті протягом усіх святок, а коли вже священник ходив на водохреще освячувати будинки, то цей книш віддавали священнику. Або ж господарі могли розпарювати цей хліб і їсти самостійно. При цьому обов'язково цей хліб, частинку цього хліба давали худобі. Підготовка до святої вечері, вона мала чітку систему дій, якої дотримувались господарі і всі жителі будинку. До прикладу, як тільки починається готуватися свята вечеря, всім заборонено було і їсти, і пити. Нічого не пили, щоб не пити горілку в прийдешньому новому році. Господар робив щось на подвір'ї, по господарству, господиня готувалася на кухні, а діти в цей час допомагали обом батькам. Зазвичай хату прикрашали такими павуками. Павуки – це такі іграшки, зроблені з соломи, які чіпляли за сволок. Могли також прикрашати хату засушеними квітами, рушниками. Також до хати вносили сіно. За різними даними, сіно вносив або господар, або ж господиня, або ж хтось найстарший в сім'ї. І це сіно розстеляли на столі, там, де мала бути кутя, щоб кутя не стояла на голому столі. Але один з найосновніших елементів зимових свят – це був дідух. Дідух – це в дохристиянські часи був уособленням божества, опікуна людської спільноти, прадіда. Дідух із старослов'янської мови – це є дух предків. За давніми віруваннями українців, всі душі померлих предків, вони переходять в розряд опікунів дому та родини. Їх дуже сильно шанували. Батько з сином вносили дідух до хати. Його встановлювали на стіні, на покуті. Господиня здіймала зі столу скатертину, а господар укладав стіл тонким шаром сіна і застеляв наверх чистою, білою, новою скатертиною. Господиня брала часник і розкладала по всіх чотирьох кутиках столу. При цьому вона промовляла магічні слова, що відвертають темні сили. «Злая сила, темна сила, іди на болота, очерети, яри, скелі, у глибокі води прірви». Куди курячий голос не доходить, куди світ сонця не світить. Коли заносили ось цей дідух, який ще називали коляда або ж сніп, його відразу прикрашали печивом, цукерками. Один і той самий сніп могли використовувати 7 років підряд. Його виносили після свят на стріху, де він і зберігався. Але якщо кожного року господарі готують новий сніп, то на Івана Хрестителя вони його молотять. Але якщо ця родина сподівалася на весілля когось із своєї сім'ї в цьому році, сніп не молотили, а потім використовували у весільній обрядовості. Тобто традиційно для нас характерний сніп як елемент прикрашання та вшановування наших предків. Проте вже в 19 столітті з'являється новий атрибут, елемент – це ялинка, яка була нетрадиційна для нас. Вона спочатку з'являється у міщан, згодом і селяни почали ставити собі обрядову ялинку. Повернімося до святої вечері. Всі приготування до Вілії, до Різдва потрібно завершити до того моменту, поки зійде перша зірка, оскільки це є символ народження Ісуса Христа. Перш ніж сідати самому вечеряти, господар обов'язково
мусить нагодувати всю свою худобу. Ніби задобрити, щоб вони служили не гірше, ніж в минулому році, ба більше, навіть краще, ніж в минулому році. Після цього всі домочадці одягають найкращий, чистий, гарний святковий одяг, сідають вечеряти, але перед тим обов'язково читають «Отче наш». Після цього обов'язково дякують Богу за те, що діждалися Різдва, просять добробуту та благополуччя для всієї сім'ї та родини, і лише після цього сідають вечеряти. Але Свята Вечеря, вона теж була сповнена різними обрядами. До прикладу, коли господиня сідала вечеряти разом з своєю сім'єю, вона намагалася не говорити, щоб її вороги так мовчали. Але на вечерю також ще запрошують духи померлих предків. Для них окремо ставлять тарілку, з якої вони ніби мали би їсти. Цю тарілку могли ставити на столі або ж на вікні. Також закликають і Мороза. Це хтось робив або найменший в родині, або найстарший. Виходили на вулицю з такими словами: «Морозе, Морозе, ходи до нас кутю їсти! Не поморозь нам ні телят, ні ягнят, нічого не заморозь! Ходи з нами, будеш вечеряти!» І коли ніхто не відзивався, то промовляли наступні слова: «Як не йдеш тепер, то й цілий рік до нас не приходь!» Ця свята вечеря, вона і розпочиналась, і закінчувалась кутею. Коли сім'я повечеряла, вони запихали свої ложки, якими їли, в кутю. Не дай Бог їх поставити на стіл, то буде весь рік боліти спина. І якщо ложка впала, то означає, що хтось з сім'ї цього року або буде далеко, або ж помре. Також обов'язково на ніч зі столу нічого не прибирали, тому що вважалося, що саме цієї ночі прийдуть душі померлих предків, і вони будуть за цим столом вечеряти. Також ні в якому разі не мили посуд, його потрібно було помити зранку, і це обов'язково мала робити молода дівчина. Також в період святок всі українці мусили продмухувати лави, стільці, на які сідали, щоб ненароком не придушити душі померлих предків, які могли б тут сісти відпочивати. На більшості терен України на вілію заборонено було виходити з хати. Не можна було нічого ні давати, ні просити, ні до кого в гості не ходити. Проте на етнографічній Волині зберігся звичай, коли хрещенники діляться святою вечерею з своїми хресними, приносячи їм книші, кутю. На Різдво і на Новий рік українці вірять в полазника. Полазник – це та людина, яка вперше заходить на Різдво до хати або ж на Новий рік. Ну і, звичайно, бажали, щоб зайшов молодий парубок, який принесе добробут прийдешньому році. Проте існують свідчення про те, що полазником могла бути не людина, а якась тварина, зокрема віл. І саме не простий віл, а той, що запряжений завжди праворуч в цьому ярмі, він символізував достаток. Коли вже наступало Різдво, то до обіду їли ще пісні страви, а вже з обіду їли скоромні. Також старші люди зазвичай запам'ятовували, в який день попадало Різдво – вівторок, понеділок, середу, четвер, тому що вважалося, в цей день варто починати жнива. Після обіду на Різдво ходять колядники з різними такими гарними побажаннями, за що отримували різні гостинці, цукерки, горіхи, зараз прийнято давати гроші. Дорослих колядників частували за столом. Тобто таким чином розпочинається один з найвеселіших періодів українських традиційних свят. Розпочинається це все Різдвом. Коли люди намагаються забути про свої буденні клопоти, проблеми, а занурюються цілковито у святковий настрій. Отож, сьогодні ми з вами говорили про традиційні обряди та звичаї на Святий Вечір та Різдво. Якщо вам це відео було корисне, цікаве, поширюйте його між своїми друзями. Не забувайте про лайк, підписку та коментар до цього відео. А також, якщо у вас є така можливість, ви можете підтримати мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі під цим відео. Але не забувайте, спочатку потрібно підтримувати Збройні Сили України, а лише далі закривати інші свої потреби. А на цьому у мене все. Дякую за увагу!